Ієрей Максим Очабрук, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці села Крупа. Маковія або Медовий Спас. Яка історія цього свята? Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри! Найперше потрібно сказати, що 1 серпня ми відзначаємо свято винесення чесних дерев животворчого Христа Господнього. Це свято було встановлене ще у 9 столітті у місті Константинополі. На той час у цих місцевостях почала поширюватися епідемія, хвороба, яка забирала багато людських життів. І коли ця епідемія тривала довгий час, імператор наказав винести із свого домового храму частину, оригінальну частину животворчого Христа. Тобто цю частину, на якій помер і був розп'ятий Ісус Христос. Таким чином цей хрест носили 2 тижні по вулицям Константинополя і молилися до Господа, щоб Він їх зцілив від цієї хвороби. І дійсно після цього почали люди зцілятися, і ця хвороба пройшла. І тоді встановили кожного року 1 серпня святкувати винесення чесних дерев животворчого Христа Господнього. Кожному із нас, дорогі браття та сестри, потрібно знати, чому цей хрест називався животворчим. Животворчим цей хрест називався тому, що Ісус Христос подолав гріх людський, подолав смерть через свою власну смерть і воскресіння. Господь взяв всі наші із вами гріхи і пройшов цю Голгофську дорогу, і помер за нас із вами. Також ми знаємо з історії, що імператриця Єлена, яка хотіла віднайти саме цей хрест, на якому був розп'ятий Спаситель, і коли вони його знайшли, вони приклали його до мертвої людини, і вона воскресла. Тобто Господь оживив цю людину. Тому і ми, звершуючи це хресне знамення зараз на собі, цим самим захищаємо себе від усього зла. Також у цей день ми святкуємо пам'ять 7 мучеників Макавеєвих, матір їхню Соломонію і учителя їхнього Елеазара. Мученики Макавеєві жили приблизно 166 року до Різдва Христового. І в той час в Іудеї правив цар Антіох Епіфан, який хотів навернути народ до ідолопоклонства. Але ці 7 мучеників, їхня мати і їхній учитель, не хотіли приймати його повеління. І твердо стояли на цьому законі Мойсеєвому, твердо сповідували віру в Бога. Вони були судимі в Антіохії царем Антіохом Епіфаном, де безстрашно визнали себе послідовниками істинного Бога, відмовилися принести жертву язичницьким богам. Старший із юнаків, який першим відповідав царю від імені всіх братів, зазнав жахливих катувань на очах у решти братів та їхньої матері. Всі решту братів один за одним зазнали тих же мук. Їм відрубували ноги, відрубували руки, відрізали вуха. І цим самим церква шанує Макавеїв як мучеників, мучеників ще до Христа. Отже, прізвище Макавеїв
не має ніякого відношення до маку. Бо зараз люди дуже часто думають, що макавеї, тому що в храмі освячують мак. Але це неправильне є твердження. Як святкувати? Особливості свята, його традиції, що класти в кошик для освячення в храмі? Особливості свята, сама особливість є та, що під час всенічного бдіння, напередодні свята винесення чесних дерев животворчого Христа Господнього, на середину храму виноситься на поклоніння людям хрест. Виноситься для того, щоби нагадати людям, що Спаситель помер за наші гріхи, помер задля того, щоб нас із вами визволити. І ми із вами часто думаємо зараз, в теперішній час, важкий час для нашої країни, часто задаємо собі таким питанням, а де є Бог? І от це винесення цього животворчого Христа Господнього дає нам нагадувати, що Господь завжди перебуває із нами. Завжди перебуває навіть у важкі часи. Ніколи Він нас не покидає. І тому Церква Христова, шануючи хрест Господній, шанує його як символ перемоги. Також за уставом Церкви відбувається освячення води. Традиційно воно відбувається по завершенню Божественної літургії. Ну і вже за народними традиціями ми освячуємо мак, трави, мед, воду. В народі це свято називають декількома назвами. Перше – це медовий спас, тому що приносять на освячення мед. Друга назва – це свято Маковія, тому що приносять освячувати мак. І також ще одна назва буває – це водний спас, бо освячують воду. Основні елементи, які приносять на освячення до церкви, це мед нового врожаю, воду та мак. Причому дуже цікаво, що освячений мед традиційно, народною традицією, люди залишають у храмі в якості пожертви нужденним або самостійно знаходять якогось бідняка і дають скуштувати цей смаколик. Бо у народі говорять, що якщо твій мед не покуштує якийсь бідняк, то протягом року буде якесь горе. Господині в цей час традиційно готують макові рулети, медове печиво, млинці з маком та медом та інші різні смаколики. Також в цей день приносили на освячення букетики із різними травами. У традиції вже старші люди говорили, що кожна квіточка, кожне зілля, яке вкладали в цей букет, має свій символізм. От калину клали, калина символізувала любов. Соняшник – як символ сонця. Календулу – як захист від різних хвороб. Колосся вівса – як символ добробуту та врожаю. І м'яту – як символ спокою та миру, і ще багато інших трав. Все це освячувати потрібно, і це встановлено церквою вже дуже давно, але немає нічого пов'язаного із маком. Ми приносимо на освячення до храму ці плоди, щоб подякувати Господу за все те, що Він нам дає. Подякувати за той мед, який ми будемо протягом року споживати, подякувати за всі ці трави, які протягом року люди вживали для свого лікування. Традиційно ми це освячуємо 1 серпня, бо
У народі кажуть, що серпень визначений тим, що це місяць врожаю. Що не можна робити на Маковія? На свято винесення часних дерев животворчого Христа Господнього не можна важко працювати. Бажано всю важку роботу відкласти на наступний день або зробити це все перед день. А в цей день бажано відвідати храм, відвідати божественну літургію, поклонитися цьому винесеному Христу і принести ці плоди для подяки Богові. В цей день також не можна їсти м'яса, молочних продуктів та яйця. Бо в цей день, нагадую вам, що розпочинається Успенський піст. Цей піст, який буде тривати 2 тижні від 1 серпня, від свята винесення чесних дерев животворчого Христа Господнього, до свята Успіння Пресвятої Богородиці, яке буде відзначатися 15 серпня. Цей піст встановлений для того, щоб підготувати нас достойно зустріти свято Успіння Пресвятої Богородиці. Бо Успіння Пресвятої Богородиці свідчить нам, що на небо з тілом вознісся не тільки Господь Ісус Христос, а і Його Пречиста Матір, Діва Марія. Дякую всім, бажаю гарних свят Божого благословення.